Філософи – це, ну, особлива, скажімо, каста людей, але ви не повинні думати, що філософи – це, ну, такі мудреці, які сидять там і міркують про буття, суще, Бога, тощо. Звісно, в освітній програмі філософії метафізика є, і теологія, і естетика, тощо. Але ми формуємо філософів як теж таких державотворців. У Платона в його ключовій праці «Держава» так і чітко написано, що філософи єдині можуть, в принципі, впливати на державну політику і в цілому приймати важливі рішення, тому що вони мають дуже важливу чесноту. Ця чеснота називається справедливість, перепрошую, розуміння справедливості. А всі інші не мають цього відчуття справедливості. Отже, філософи – це фактично люди, які можуть бути корисними і в великих компаніях, в великих корпораціях, які дуже добре системно розуміють суть різноманітних процесів, тому що філософія, ключове завдання філософії – навчити вас мислити і подавати якісно ці думки. Виявляється, от ви навіть в коментарях своїх можете прочитати, що ясно сформулювати свої думки, ясно виразити і створити якусь класну, цікаву ідею можуть не всі. Ми на філософії розвиваємо уяву, творче мислення, критичність і, звісно, логіку. І завдяки цьому ми можемо формувати таких цікавих, доволі, ну, креативних державних творців і творців взагалі соціальних і будь-яких інших процесів.